Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі, про те, куди рухається країна, про те, що у нас попереду, що з нашими партнерами і чи всі партнери справді наші. Поговоримо про внутрішню політику, поговоримо про перспективи і про те, що у нас з війною, куди ведуть країну. Про це та інше будемо говорити сьогодні з фаховим політологом, з людиною, яка дуже добре збирається в внутрішній зовнішній політиці, з Олегом Саакяном. Олеже, вітаю. Доброго, вітаю. Сподіваюся, що мене добре чутно зараз і буде ще краще чутно. Супер, все ідеально. Супер. Скажи, будь ласка, останні дні щось приносять якісь новини, які викликають подвійне відчуття. З одного боку дивне, з іншого відчуття зради. США офіційно зняли санкції з Міністерства фінансів Білорусі, Белінвестбанку, Банку розвитку країни і компанії Білоруськалій. Про це повідомив Трамп і підтвердив Держдеп. Окрім того, делегація депутатів Державної дури Російської Федерації вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну прибула до США на запрошення конгресмена від республіканської партії Анни Пауліні. Вона доволі стрьомна особа, але прибули, запросили, прийняли. Що за гру ми зараз спостерігаємо, і який наступний крок буде з боку Сполучених Штатів після всього цього? Як на мене, все дуже зрозуміло і прозоро. Одразу вибачаю, що трішки не в формі сьогодні, причому, що я ж Борислав, при тому, що ми не пили до того разом, а просто трішки ситуація зараз з вірусами з усім така. Тому вибачте, якщо буду трішки не в такій формі, як завжди. Говорячи про цю ситуацію, тут є, ну, як завжди, різні точки зору, які важливо охопити. Перший момент. Цей візит, звісно, зрада. Беремо в лапки. Зрозуміло, що нічого хорошого в цьому візитові до Сполучених Штатів російських парламентарів немає. Але при цьому і якоїсь прямої шкоди тут і зараз, або чогось такого важливого нема. Так само, як і у Лукашенки візитові, наприклад, в Кім Чен Іну. Також, ну окей, з'їздив і з'їздив. Так само, як в знятті санкцій з Білорусі. Сказати, що це прямо десь вплине на Україну? Ні, ніякої катастрофи нема. Але все це сукупно є частинами певного процесу, який є неприємним. Ну, у випадку візиту Лукашенка до Кім Чен Іна тут є різні версії, скажімо. Я їх би залишив поки що всі разом, як такі, що можуть існувати. Тому що може бути, по-перше, це ініціативою Китаю, для того, щоб продемонструвати, що на тлі намагання зблизити Сполучених Штатів з Білоруссю, тим не менш він залишається васалом китайсько-російським. Може бути розіграш гри Китаю зі Штатами, з тим, що його Кім Чен Іну звозити, мінімізувати впливи Росії. А може бути і взагалі гра Росії з тим, щоб зараз поводити за носа Трампа, бо в нього є ілюзія, що на базі Білорусі він зараз продемонструє, як буде добре жити Путіну, якщо він погодиться на компроміси. І Росія може просто тягати за носа Трампа тим, що вони дають попуск цьому процесові, але потім везуть Лукашенку до Кім Чен Іна і тим самим принижують фактично Трампа, тому що вони демонструють, що ми керуємо ситуацією. Але в усіх цих випадках я не бачу жодного позитивного варіанту для Сполучених Штатів ані від візиту Лукашенка, ані від зближення, яке відбувається з Білоруссю. Ну, окрім доступу до калійних добрив, але для Штатів це не є достатнім, скажімо, плюсом якимось. Тобто це розмін стратегії навіть не на оперативний рівень, на тактичні успіхи, і то сумнівні, направду, успіхи. Тому тут поки що я би залишив ці всі варіанти, і, на жаль, жоден з них не є позитивним, не так висловився. Жоден з них не говорить про наявність серйозної стратегії у Сполучених Штатів. Раз. Два моменти. Візит російської делегації. Цікавинкою стало, що зустрілися парламентарі від обох політичних сил. Але в декілька з них говорили з росіянами вкрай жорстко. І це було навпаки урівноваження оцієї клоаки популістів республіканських, які запросили російських парламентарів. І явно не без дозволу Білого дому. Це продовження і нарощення треку Дмитрієва. Росіянам вдається впливати через Дмитрієва і Віткафа на порядок денний Сполучених Штатів по відношенню до Росії, російсько-української війни. У цьому розрізі це дійсно поганий
не те, що прецедент, але поганий черговий елемент, чергове підтвердження тому, що Трамп не збирається бути проукраїнським і близько. Трамп не збирається бути справедливо і нейтрально налаштованим. Ні, Трамп більш за все хоче домовитись з Росією. І це в черговий раз нам нагадує про цю ледь не прописну вже істину. З приводу заяв в бік України Трампа і перепощування ним фейків стосовно того, що Україна нібито втручається в вибори в Сполучених Штатах, все це в чергове нагадування нам про серйозне роздратування Трампа Україною. Він буквально не перетравлює, в нього печія від України. Він перші каденції вперся в Україну і вважає, що ми вкрали в нього перемогу, бо по Байдену не відкрили кримінальне провадження, по Хантеру мається на увазі. Він потім вперся з імпічментом, що залежало від Зеленського. Скаже він, що Трамп тиснув чи не тиснув, буде в нього імпічмент чи не буде імпічмент. Він потім прийшов і сказав 24 години, думаючи, що він зараз однією лівою Україну змусить до капітуляції, просто подарувавши нам можливість вижити в якихось кордонах, в якихось рамках, але без суверенітету, інтегритету, цілісності. І не вдалося, обламав зуби. Він зараз отримав ситуацію, в якій просто істерика його била. Дивно, я не здивуюся, якщо в результаті Трампа таки вб'є Україна. Просто він при черговій якійсь такій ситуації інсульт отримає. Бо важко собі навіть уявити ступінь його роздратування, коли він дізнався про те, що з Україною хочуть співпрацювати в частині дронів по Близькому Сходу. І пам'ятаємо її цілу низку заяв, що ні, в нас найкращі дрони, Україна, ні, Зеленський останній до кого звернусь. Потім Вітков поїхав всім говорити, що не спілкуйтесь з Україною і не домовляйтесь з Україною, а зрештою саудіти все одно з Україною йдуть співпрацювати, не дивлячись на роздратованість Трампа. Тож і четвертий раз зараз в чергове Україна фактично стає научним пам'ятником його недалекозоркості, його тупості, його зверхності. Всіх пороків Трампа вони буквально проявляються на предметі України. Бо ми внутрішньовидовий ворог уявленню Трампа про світ. Бо ми такі останні романтики Європи, бо ми там за цінності, ми боремося, ми не в моделі, а ми вам, ви нам, business as usual. Ми інакші, ніж Трамп. От просто як нація. І ми є тим, в що він впирається кожного разу і обламується все його уявлення про світ. Звісно, він буде нас ненавидіти, люто ненавидіти. І зараз це проявляється в черговий раз, бо остання теза, відповідаючи на це, ясно, що переговірний процес мертвонароджений. Ми про це багато разів і тут в ефірах говорили, і в багатьох інших ефірах пояснював, що є таке поняття, як дизайн переговірного процесу. Тут все зроблено так, щоб він розвалився. Є багато різних елементів, не буду на них зупинятися, які зроблені абсолютно. От якщо хотіти зробити так, щоб переговірний процес не дав результату, от потрібно зробити так, як зараз. Нам дискваліфікувати Європейський Союз, поставити абсолютно тупоголового, перепрошую, Віткофа на ці переговори, купу всього зробити, для того, щоб воно провалилося. Все це зроблено. Тому результатом цих переговорів буде лише одне. Вилка, на кого скинути відповідальність за те, що вони вмерли. Або гучно, коли хтось грюкне дверима і воно розвалиться, або тихо. Штати скажуть, ми беремо паузу і повернемося з цього питання за місяць і пізніше тощо. І просто помре тихо, або в анабіоз впаде переговірний процес. І от важливо, на кого відповідальність скине. Трамп всіми цими перепостами, заявами, візитами тощо, він намагається створити для себе політичний простір для того, щоб звинуватити Україну, або хоча б звинуватити Росію, Україну. Це також йому не сподобається, але хоча б так, але він точно не збирається і не хоче звинувачувати Росію. Він робить все, щоб не звинуватити в цьому Росію. Бо тоді прийдеться діяти інакше, і тоді це буде п'ятим по рахунку зараз, ну от якщо так навскидку, визнанням того, що він виявився неправий, а виявилися правими всі ті, хто йому казали, що треба діяти інакше. А він же ж нарцис, ще й істероїдного типу, він ніколи в житті цього не визнає. Ну, верніше як, він це визнає тільки в той момент, коли вже повний крах, і тоді, коли нічого вже не виправити. А до того буде впиратися. Ти знаєш, найцікавіше, що те, що ти кажеш, накладається ідеально як маска ще на одного очільника держави. І його звуть Володимир Олександрович. І вони в цьому подібні. Мене дивує, чесно, що вони, зрозуміючи один одного і мотивацію кожного, не можуть знайти порозуміння. Мабуть, тільки тому, що нарциси взагалі не визнають нікого біля себе, вважають себе
єдиними, хто має право на увагу і на захват суспільства. Ну, може так. А ще образи. Образи у кожного з них свої. У Трампа в тому, що Зеленський разом з Байденом, він вважає, відібрали в нього 46-те президентство, а Зеленський вважає, що Байден не оцінив його велич. І так само не оцінив його Трамп. І оці образи на американських президентів – це окрема історія, яка культивувалася окремою Алібабою. Але при всьому цьому, давай відверто. Я подивився, дуже стримана взагалі реакція ЗМІ. Це перше. Нема такого, що новий етап в комунікаціях з Росією. Навпаки, майже всі пишуть про те, що це є загрозою для втрати голосів республіканських виборців, які негативно ставляться. Бо до Росії більш-менш позитивно ставляться позитивно тільки 8%. Але інші, навпаки, можуть підреагувати ногами. Скажи мені, будь ласка, там взагалі вже нема ані One Voice, ані якоїсь там одної стратегії, а кожен грає свою гру зараз, чи що? Ну вони ж, я розумію, що дивлячись на них, я згадую 2019 рік в Україні. Але все ж таки досвід тих політиків трохи більший. Там немає ванвойсу, там є різні групи всередині, і які намагаються ситуативно зберігати пристойність, назвемо це так, говорячи намагаючись одним голосом говорити, але в реальності там розколи всередині. Причому з останнього, наприклад, знову в український простір сколихнуло, теж там ще пару місяців, як знали всі, це те, що Heritage розколовся. І частина команди пішла звідтиля саме як протест до популізму, ізоляціонізму, фобії там різних, зокрема, і як завжди... Поясни глядачам, що таке Heritage Foundation. Heritage Foundation – це аналітичний центр американський, республіканський, консервативний, причому, я б сказав, ультраконсервативний. Да, був. Може, так можна говорити, по-моєму. Був. Це ультраконсервативний аналітичний центр, який прописував ключові плани і сценарії політик Трампа, які він мав прийти реалізовувати. Він тісно співпрацював з командою Трампа і, власне, делегував частину людей туди. Це те, що реалізовує Трамп. Більша частина з цього, не все і не в таких формах, як він реалізовує, але більша частина з цього йде рівно по тому плану, який був написаний в Heritage. Тому коли частина, особливо англомовних або англочитаючих аналітиків, розповідають, що «вот, там буде» і так далі, з таким обличчям, що вони нібито в кришталеву кулю дивляться, вони просто читали аналітичні доповіді Heritage. І вони розуміють приблизно траєкторію, по якій буде рухатися, і які рішення в реперних точках команда Трампа хотіла б приймати. Так от ця кришталева куля зламалася. Бо тепер Heritage розколовся. Звідтиля пішла частина якраз наймосковитіша, яка звинуватила тих, хто залишився, в тому, що вони екзальтовані ультра-придурки, інакше не скажеш, і популісти. Тому що вони ведуть Сполучені Штати на ріфи. І, власне, розкол відбувся. От це хороший показник того, наскільки там гомогенна ситуація. І зараз вони будуть ще фрагментувати всередині себе. А що Гексит робить з 200 мільярдами, які запрошує для армії, і говорять про те, що вони зброю України заберуть? Ну, тобто не будуть постачати в Україну, а на Схід, на Близький Схід для своїх потреб. Чому ніхто не отримав? Ні Україна, ні німці, вже заяви були, ні інші партнери, ніхто не отримав нот від Штатів, що постачання озброєння буде перерване. Чому не було жодного перервання не відбулося в реальності. Нічого не перервалося і не зупинилося, і навіть не затрималося. І ніяких пояснень в Штатах не дають. Зато Гексит заявляє, інші заявляють, Трамп залишає такий завуальовану відповідь, що ми багато чого де забираємо тощо. Чому? Тому що це шантаж. Причому шантаж кого? Гексит шантажує зараз саму ж республіканську партію, парламентарів від республіканської партії з тим, що треба виділити 200 ярдів грошей на війну. Бо якщо не виділять, заберуть зброю України. А забрати зброю України – це буде скандал внутрішньополітичний, і це поховає шанси республіканської партії на те, щоб утримати більшість в Сенаті. І Гексит просто шантажує. Україна стала зараз допомога воєнна, не допомога, а зброя, яку Штати продають Україні, стала фактично просто розмінною монетою для того, щоб пошантажувати парламентарів, причому своїх же.
Погоджуюсь з тобою на 100%. І зараз якраз перейдемо до наступного етапу шантажу. Але більш, скажімо, такого хай-левела. Друзі, хочу звернутися до вас. Ви зараз дивитесь цей ефір, і я дякую кожному, хто не забув поставити на початку ефіру вподобайку. Дякую тим, хто підписався, щоб постійно дивитися, хто коментує, поширює відео. Це важливо. Напишіть, звідки ви дивитесь зараз ефір. Я дякую, от я бачу вже вітання з Одеси. Лондон з вами, Харків, Італія, Львів, Париж, Дніпро, Оболонь, Суми, Коростень, Барселона. От мені завжди подобається, коли взагалі дуже полярні міста знаходяться в одному чаті. Це завжди приємно. Тернопіль, Кривий Ріг. Все. А що, інші дивляться і сумують від того, що не можу сказати, де вони? Студінка. О, нормально, поїхали. Де Київ, де зараз Львів, де всі інші. Пишіть, це важливо. Ну і завжди чекаємо на Трою, центр Всесвіту. Пишіть, звідки ви дивитесь, місто, селище, країну, пишіть, куди закинула вас доля, або де ви чекаєте, чи наближаєте перемогу. А ми будемо аналізувати географію наших глядачів. Київ тут пишуть, Вінниця, Баварія, Чернігів, ну от, Солома, Лас Соломас, це взагалі окреме місце. Скажи мені, будь ласка, при всьому цьому Трамп підіймає ставки. І поки Трамп сконцентрувався на Ірані та пише, що Сполучені Штати перехопили повідомлення українського уряду, в яких обговорювалась змова з метою перенаправлення грошей США на переобрання Байдена ще в 2022 році. Взагалі це суперова новина. Тоді мій афігіват розламався. Але схоже, що він буде тиснути на Україну. І це говорить ще про один момент. Процес перемовин, схоже, помер, бо не подає ознак існування. При цьому президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю Reuters, що Україна серйозно ставиться до цих мирних переговорів з Росією і, увага, зараз барабанний дріб, буде краще, якщо переговори з російською стороною вестимуться на рівні лідерів країн. Мені здається, це якась хвороба, бо ми вже це бачили. Мені треба зустрітися з Путіним, казав Зеленський, просто подивитися в очі. Ми з ним домовимось, ми сядемо. Оцей мачізм, я думав, що він від нього вилікувався, інфантильний мачізм. Колишній капітан клубу веселих і кмітливих хоче знову зустрітися з екс-капітаном ФСБ? А звідки ця тяга до зустрічі з Путіним? І ця зустріч, ти віриш, от ти особисто, що вона може дати хоч якісь результати, і що Путін на неї погодиться? Той Путін, про якого сам Зеленський каже, йому не потрібні ці переговори. Навіщо взагалі таке заявляти? І чи ця заява відбулася через відсутність взагалі альтернативного плану і для того, щоб хоч якось підтримати життя в помираючих, ну, таких симулякрах переговорів? Ну, я от якраз в цьому випадку не бачу ніякої там жахливості, але а і це не не бачу жахливість, ніякої... це безглуздо, ну це не має сенсу. Ні, ну диви, як на мене, просто це та ситуація, коли чим би не тішилися, тому що Путін не погодиться на цю зустріч, ясно. Розігрується те, щоб Трамп сказав, що, верніше, щоб Зеленський весь час сказав, що я готовий, Путін мовчав або казав ні, і Трампу могли казати, ну так, везіть Путіна, привезете Путіна, добре, продовжимо. Я просто не дуже люблю такі прості конструкції, вони самі по собі є слабкими, тому що А що вони не спрацьовують? Вибач, будь ласка, вони не спрацьовують. Ну, до певного моменту можуть спрацьовувати, потім вони ламаються. Тобто це можна 1, 2, 3, 5 разів сказати, але далі воно вже починає не діяти, тому що ніхто на це не звертає увагу. Тому саме по собі це ніякої собі загрози не буде. Але питання в тому, чи це елемент більшої стратегії, чи ні. Якщо елемент більшої стратегії, ну, я не знаю, може така існує, то тоді нормально. Якщо це не елемент більшої стратегії, це просто заглушка для того, щоб було що відповісти і не рухатися, то вона амортизується з часом і перестане діяти. Тому не бачу в цьому нічого катастрофічного, але й не бачу в цьому нічого позитивного і хорошого. Як на мене, просто жуйка. Ну, от, можна і жувати, але скоро вона перестане бути смачною. Нічого важливого тут. Нічого неможливо домовити з Путіним. Ну, тобто, зустрічі не буде, предмет домовленості нема, нічого не зможе досягнути Зеленський персонально, сказавши щось Путіну. Єдине,
тут конструктив, я кажу, що Путін не буде зустрічатися від слова зовсім. Причому один з факторів, може Зеленський наполягає тому зустрітися з Путіним, що він просто хоче його власними руками придушити, не знаю, йому там шию зламати, кадик вирвати, не знаю. Зеленський же в тренажерку ходить, може для того і тренується, власне. Ну, він би війшов би в історію людства, не менше. Це навіть не просто герой України був би, але я думаю, що про це би міфи би складали би ще покоління в світі. Якщо б на зустрічі з Путіним Зеленський просто одним вдалим ударом, не знаю, ручки в око чи вирваним кадиком просто вбив би мразоту на місці. І все. Ти ж політолог, а не фантаст. Ти ж хотів, щоб це якусь мало свою там візію, стратегічну рамку, я ж покажу. Або от так, або тоді в цьому нема сенсу. Дивись, розуміючи психотип Зеленського, він класичний чау-чау. От, і коли ти кажеш про таке, до речі, я тобі хочу сказати, що Зеленський по формату теж не дуже, йому теж потрібна зустріч з Путіним. Бо після зустрічі з Путіним, якщо нічого не буде досягнуто, а нічого не буде досягнуто, уяві, наприклад, то результат буде поганий для нього, в першу чергу. І при всьому цьому, знову ж кажу, єдине, що може примусити Путіна сісти за стіл переговорів, відсутність бабла і стабілізація фронту. От зараз Reuters повідомляє, 40% російського відвантаження нафти знищено. 40% потужності. Не можуть вони. Зараз би Путін з задоволенням відвантажував би барель за барелем. Але невідомі, але дуже позитивні дрони, які прилетіли на Усть-Лугу, хоча я все ж таки вважаю, що це Ленфільм знімав в кіно і просто кинули десь недопалок. І от ми побачили цю ситуацію, але дуже красиво, дуже. Піротехніка неякісна. Так, піротехніка неякісна. Пам'ятаєш, ви постійно палите там, де не положено. Паліть там, де не положено. Так от, вони дорожче зараз не отримують, але треба стабілізація фронту. Для цього треба інший підход. Ми про це трохи пізніше поговоримо. Вибач, будь ласка, ти знаєш, там не дуже добре себе почуваю, але питання в іншому. Питання в тому, що не використовуються можливості. Чи готовий Путін зараз до чогось? Ні. Але його можна тиснути і примушувати. Він може грати, робити історію, що це жест доброї волі, все що завгодно. Але тільки через примус. Тому я не можу зрозуміти, чому лунають заяви замість того, щоб концентруватися на діях. Мені здається, так було б краще. Хоча, давай відверто, в Верховній Раді відбувається так само. Заява всіх на фронт, якщо не будуть служити в Верховній Раді. Потім через посіпак запустити людей в Верховну Раду, хай вони цим депутатам. До речі, я не бачив жодного провадження поза тих, хто закликав до нанесення фізичних пошкоджень представникам влади. Там взагалі це державним діячам. Депутат – це є державний діяч. Дивна історія. А що ж так? Що ж правоохоронні органи це не помітили? Але криза у Верховній Раді ж теж нікуди не ділася. І попри відмови Зеленського її визнати, вона існує. Законопроекти МВФ не проголосовані. Після того, як парламент відхилив законопроект щодо підвищення податків, Кабмін готує новий пакет змін, і десь там 10 числа вони планують вже там 8, 9, 10 проголосувати. Це пакет змін до Податкового кодексу про перегляд оподаткування цифрових платформ, міжнародних посилок та малого бізнесу, ФОПів. Про це заявив міністр фінансів України Сергій Марченко. Але ж, я не знаю, чи це допоможе подолати кризи? Будуть голоси? Поки що нічого про це не говорять. Вони просто відтермінували. Але, до речі, час нам давали до 1 квітня, до Дня дурнів. Але схоже, що дурні це не зрозуміли. То чи варто, може, якось шукати варіанти? Наприклад, після розмов з деякими слугами впливовими, я хочу поставити тобі запитання. Чи варто цьому уряду готуватися до складання повноважень? Бо це, як не дивно, багато хто зараз бачить варіантом виходу з кризи. Які інструменти взагалі залишились у Зеленського, щоб подолати кризу? Чи це вже перманентний стан цього парламенту? Я сьогодні, як і обіцяв, буду небагатослівний.
Механізми є для того, щоб вивести з коматоза, але є два способи. Один, як завжди, в нас частіше за все відбувається екстенсивний, тобто паліатив. Зараз взяти там, створити конверти потовстіше для частини депутатів, теки потовстіше з розслідуваннями для інших депутатів, взяти при цьому за одне причинне місце ряд груп, на які орієнтуються частини депутатів, і, коротше, такими методами різного характеру впливу можна забезпечити голосування на певний період часу. Але це буде останній ривок, після якого воно вже просто все розсипеться, причому, скоріш за все, навіть в процесі вже по частині не спрацює. Тобто, я думаю, що це балансування на межі, з ким спрацює, а з ким ні, і можливість там дозібрати голоси. А другий варіант – це не екстенсивний, а це роблення висновків з проблеми, бо криза, яку ми спостерігаємо, вона не політична, вона управлінська, перш за все. Політична, до речі, вже там починає нашаровуватися. Якщо ще рік тому там не було політичної кризи від слова зовсім, то наразі вона вже починає вимальовуватись як наслідок. І якщо нічого не робити, то тоді так, ми ще отримаємо політичну кризу, а потім ще й електоральну. Але, бо вибори провести то не можемо. І відповідно зараз ще можна випрацювати механізми. Перше, це механізм взаємодії всередині влади. Єрмака пішов Зеленський, але модель альтернативної не було розгорнуто. Тому маємо зараз цілу низку правісів, бо функції обвисли просто-напросто, вони не виконуються ані в Офісі президента, ані передані назад там, де вони мають виконуватись іншими органами влади. Парламентом, урядом, інституціями різними. Другий момент – це діалог президента з власною фракцією. Не ви підете воювати в окопи тощо, я окремо, а вони окремо. Ні, так не працює. Зеленський їх привів, вони прийшли на імені Зеленського, 90% з них суспільство не знає. Відповідно, і відповідальність несе Зеленський в очах суспільства. Маніпулятивно, політтехнологічно можна частину цієї відповідальності спробувати скинути, і в принципі це вдається. Але все одно частина залишатиметься. І тоді ми маємо ситуацію зі стагнацією рівня довіри. Тому для здорової ситуації варто було би навпаки зараз президенту відновити діалог з фракцією, тим паче, що президентська магія ще залишається як елемент, як механізм дієвий, бо більше нічого цю когорту депутатів у його власній фракції не об'єднує. Вони об'єднані були лише ним, як постаттю, такий лідерський тип, в чистому вигляді. Ідеологія різна, погляди різні, корупційні інтереси різні, некорупційні інтереси різні, амбіції зашкалюючі, конфліктуючі, досвід абсолютно різний життєвий шлях. Ніхто з них там барикади разом не проходив, декілька виборів не стоптував кросівки. Ну, нічого не об'єднує людей, окрім Зеленського. Третє. Діалог президента з головами фракцій і з позапарламентськими силами навколо парламенту. Це також необхідно. І тут моральні авторитети, церкви, бізнеси, того, що тут купа всього можна, це вже елементи компенсації відсутності електорального процесу для того, щоб забезпечити так звані механізми партисипації і деліберативності. Ну, це вже там політнауковою мовою, просто все це виписано дуже добре, воно є в підручниках, просто що ці підручники 90%, 95% тих, хто приймає рішення нині, їх навіть в очі не бачили. І не певен, що взагалі змогли би прочитати, бо, по-моєму, довше, ніж допис в Іксі, навіть не в Фейсбуці, багато з них не здатен прочитати. Тому сфокусуватися. І ми маємо ситуацію, коли, власне, потрібні ці компенсаторні механізми. Також вони необхідні навколо самого парламенту, тому що парламент має повернути собі роль парламенту. І в цьому має бути зацікавлений, заінтересовані як уряд, так і офіс президента. Бо з недієвим парламентом все піде на дно. Можна його загнати в чорне тіло, як зробили, і буде він голосувати пачками, що треба, але до певного моменту потім зламується. От він зламався, все. Тому потрібно тепер реанімовувати, а по-хорошому не треба було туди заганяти. З приводу уряду. Відставка уряду, не відставка, взагалі зараз нічого не виправить. Модель взаємодії прем'єр-міністра з урядовцями і роль в цьому Офісу президента має бути змінена. От і все. Бо коли частина урядовців не ходять в парламент доповідати, коли їх викликають, не приходять на слідчі комісії, коли вони тупо ігнорують парламент, і прем'єр, наприклад, з цим нічого не може зробити, бо прем'єр у нас навіть не керує міністрами. Прем'єр в нас слабка фігура, яка виконує те, що колегіальний орган Кабінет міністрів
прийняв, підписав, і тільки на апаратному рівні прем'єр-міністр може на це впливати. Тому потрібно або робити прем'єр-міністра сильнішим, або потрібно вводити парламентську функцію, реанімовувати парламентську функцію контролю і нагляду за урядом, щоб міністри не могли ігнорувати, щоб президент був на боці процедур парламентських. Ну, в такому випадку ми можемо тоді вибудувати певну конструкцію. Поміть, я жодного разу не сказав про коаліцію, тому що абсолютно байдуже на це. Хоч ліпи і хоч не ліпи, нічого не зміниться, абсолютно. А ніякого... Нема з кого ліпити. Абсолютно. Ну, ніякого уряду єдності, окрім як уряду срачу, не зліпити з цього парламенту вже ніяк. Я додам тобі зараз. Я тобі скажу, я дуже довго сподівався, що це може бути неможливим. Але сьогодні декілька моментів були такі непублічні, які підтвердили, цей парламент все. Ну це все справді. І коли кажуть, що там вони втомлені, вони не втомлені, вони втратили мотивацію. Для великої кількості слуг мотивацією було не йти за Зеленським. А нагадаю всім цитату при переписці одного слуги заступником міністра охорони здоров'я. Тут денег столько, що навіть внукам хватить. Так прибарахлитися можна. Це мовою оригіналу. Так от, зараз вони бояться брати. Справді бояться. Тому що той, хто принесе, може бути агентом НАБУ. І вони перелякані. Особливо після того, що досі все ж таки ніхто не може зрозуміти, хто ж писав Юлію Володимирівну і хто писав Кісіля. І це настільки перелякало велику кількість слуг, що бояться брати, бояться голосувати, взагалі втрачують мотивацію. Бо знають, от всі вже розуміють, я там декілька говорив, ну що там, втратили страх чи ні? Говорять, навпаки. Тем стало більше, тому що багато питань не вирішуються. Раніше там відклали, там бабла, все і все порішали. Зараз не вирішується. Стає тем більше, ціна збільшується, але слуги бояться. Бо вони знають, зараз вони візьмуть і візьмуть їх. І вони це відчувають. Тому одна з умов їх, щоб від них відчепилися НАБУ і САП. Це ідіотизм. Красти вони хочуть, корупцією займатися хочуть, а щоб НАБУ і САП їми займалися, вони не хочуть. Мені здається, це нелогічно. Це перше. Друге. Для держави зараз були б потрібні саме люди з світоглядом, з ідеологією і поглядами. На жаль, цього немає. Але давай відверто казати, і у українців нема запросу на партії з ідеологією. Це теж ми про це трохи пізніше поговоримо. І головна проблема, в чому я кажу, що зараз я не вірю в будь-яку коаліцію, для переважної більшості депутатів їх знаходження у владі закінчується цим парламентом. Вони ніколи не будуть переобрані. Наприклад, давай відверто, от тот же самий ЄС і частина голосу будуть намагатися переобратися. І шанси в них є. Є шанси. У ЄСа точно є шанси, у Голоса в інших проєктах. Це розуміло. Але у слуг, ну ми ж всі це розуміємо, тому вони не мотивовані нічого робити. А схеми їм робити не дають. І ми маємо парадокс, коли ми не можемо переобрати цей парламент, а цей парламент працювати як треба не готовий. Ну що робити? Це величезна проблема, це проблема, яку якщо не вирішити, стане тільки гірше. При тому, дивись, Україна ризикує, і це вже публічно виходить на загал світових ЗМІ, ризикує вже за 2 місяці залишитись взагалі без коштів на оборону. На оборону. Хочу нагадати тим, хто не пам'ятає, раніше був дефіцит 300 мільярдів, зараз вже був на початок цього місяця 400 мільярдів, але зараз взагалі не буде грошей на оборону. Як, за що воювати, яким коштом? Ні, я розумію, що там дехто каже, що треба саперними лопатками, але хотілося б, щоб він сам продемонстрував це. Так от, нинішніх резервів вистачить лише до червня. Про це пише Bloomberg. Низка нещодавних невдач, про це вони теж пишуть, від вето Угорщини на кредит Європейського Союзу у розмірі 90 мільярдів до суперечки щодо останнього пакету допомоги від МВФ та ініціативи НАТО щодо озброєнь, які гальмує, це все суттєво зменшує простір для маневру України. То це треба ж якось теж вирішувати. Але, до речі, я знаю, як це вирішувати. Треба запровадити чергові єбачки, кешбеки і нову Говину 1000 видати. Ну це ж працювало раніше? Чого ні? Чому ні? І виправити ситуацію може допомогти?
А якщо не може допомогти, то чи варто все ж починати режим економії, думати про секвестр бюджету і розуміти, що якщо не буде за що воювати, країна буде знищена Росією. То що буде робити влада? Як ти думаєш? До речі, якщо ти скажеш, що зараз що ми можемо отримати гроші від наших партнерів, ти знаєш не гірше за мене, вони теж на паузі. І саме через законопроект МВФ. Це єдине, що заважає нам адресно відвантажити гроші з не європейських рахунків, а з державних казначейств різних країн Європи. До речі, не тільки Європи. Так, там не тільки європейці. Прийдеться голосувати так чи інакше, і знайдуть голоси, проголосують, отримаємо від МВФ гроші, отримаємо частину грошей від партнерів. Якщо не встигнуть зараз... Олеж, давай чесно, коли? Да ні, запізненням, в квітні це зроблять, як завжди, ми отримаємо трішки запізненням, але тут ситуація... Ну, це прозвучить зараз, звісно, неприйнятно для вуха глядача, але проблема ця, направду, вона не має свого розрішення. Чому? Бо в самій основі лежить теза про те, що гроші за реформи, яка задіювалась до повномасштабного вторгнення. З повномасштабним вторгненням цю тезу прибрали і гроші Україні для боротьби. Зараз повернулася частково ця логіка через корупційні скандали, все інше, що гроші в обмін на рух, на дії, на реформи. Але на питання, а що, якщо ні? Відповіді нема. Тому що всі чудово розуміють, що якщо Україна залишиться без грошей на оборону, від цього постраждає Європа також і постраждає непропорційно сильніше, ніж можуть навіть собі думати пересічні європейці. І наслідки від цього, вони будуть для України жахливими, але і для Європи будуть неприйнятними. Тому і в Україні сидять і кажуть, ну так ми ж розуміємо, що ви все одно допоможете. Ну тобто, тому на папері ніби ця формула існує, а в реальності всі розуміють, а що навзамін. Я думаю, що Європі прийдеться вигадувати інший підхід, яким стимулювати і контролювати виконання взятих зобов'язань. Наприклад, заборони на в'їзд в Європейський Союз по дипломатичним паспортам тим, хто саботує певні процеси. Наприклад, якась активізація перевірки походження грошей в інших юрисдикціях, чи немає там грошей, і яке в них походження по частині. Олеже, вибачаюсь, але ти розумієш, що ти зараз кажеш? Наші партнери будуть примушувати наших можновладців приймати рішення в інтересах нашої країни. Взагалі, як це звучить? Примушувати приймати рішення в інтересах звучить країни. паршиво, але це рівно так само, як відбувається всередині самого Європейського Союзу. А що було з Грецією в 8-му році після кризи? Введена взагалі була тройка. А що зараз ми вимагаємо, щоб Європейський Союз зробив з Орбаном і його клакай? Ми ж якраз і хочемо, щоб Брюссель вплинув на них і кажемо, що Брюссель нічого не робить. Хоча До речі, давай чесно, Брюссель якраз робить. Він робить все можливе, щоб Орбан не переобрався. І зараз не публічно... Я прям кайфую від того, як деякі вони кроки роблять. Тихо, без істерик, але прикрутили гроші трішечки. Тут, ну, ладно, це не будемо потім, дай Бог, вибори пройдуть в Угорщині, потім багато про що можна буде поговорити. Перехрестимося, дай Бог пронесе. Але... Ми, рухаючи Європейський Союз, ми беремо на себе певні зобов'язання, і, відповідно, ми також, вступивши в Європейський Союз, ми віддамо частину суверенітету над державним органом влади. І тому вже зараз, в принципі, ці механізми пропорційно тому, наскільки ми наближаємось, вони можуть задіюватися. Просто що ця формула, гроші за реформу, це називається, якщо ви зробите, то ми вам дозволимо вижити. Ну, це слабка позиція, вона і слабка морально-етично, її легко розгромити. Будь-який український популіст може вийти і її розгромити. І вона слабка з точки зору імплементації, реалізації, тому що всі чудово розуміють, що не можуть цього дозволити. Гроші будуть. Питання в тому, що може в нас через недолугість кроків можуть з'явитися певні провіси на певні дні там, або тиждень навіть. І це може бути боляче, правда. Для Європи це ще не буде ах, як боляче, але для нас це вже може стати боляче. Може так спробувати провчити. В будь-якому разі, я думаю, що до цього не дійде, що через пень-колоду, але проголосують, звісно, відтермінують, звісно, нам дадуть не всі гроші, дадуть частину, нас будуть тримати в голодному і холодному тілі певні місяці, поки не розблокують 90 мільярдів, а потім і по ним вони стануть інструментом для додаткового підтискання того, щоб Україна робила рухи. Тому
От в чому, а в цьому я якраз бачу уйму маніпуляцій зараз в різні боки, купу емоцій і шантажу в різні боки, але в реальності чим все закінчиться, всі плюс-мінус чудово розуміють. Біда лише в одному. Можна було би без всіх цих ексесів, переживань, нервів тощо, і з кращим коефіцієнтом корисної дії. Все би планово прийшло би, все б планово використовувалося б, жили би спокійно, добре і примножували. Ні. Треба ж зробити все через одне місце для того, щоб ми спочатку вигребли всі негативи, а потім все одно зробили так, як треба. Ну, це національна гра, ми нею живемо вже декілька десятків років, тому, знову ж таки, тут нічому дивуватися. Рівно та сама ситуація. Просто, здавалося би, війна ж мало би трішечки всіх там відповідальніше зробити тощо, але практика історична людства показує, що нічого подібного. Тут один дописувач написав, треба військовий кабінет міністрів, і буде порядок, і будуть працювати і зелені сирні. Але я вам нагадаю, в Африці кожен третій уряд воєнний. Подобається? Воно так само по собі не працює. Ти знаєш, воно так само не працює, але я тобі хочу сказати, тут не військовий кабінет міністрів, воєнний кабінет міністрів, тут просто державники потрібні були. Але ж маємо, що маємо. Я не думаю, що я це скажу, але маємо, що маємо, справді. І ти знаєш, якраз зараз ми перейдемо до теми, яка є твоєю фаховою. Це соцопитування, це результати, це політичні рейтинги і все інше. Але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, уважно подивився, 30% поставило вподобайки. Дякую тим 30%. Інше, гаразд. Не хочете, не ставте. Це ваш вибір. Напишіть ті, хто хоче, звідки ви дивитесь зараз, хто ще не написав, для того, щоб доповнити географію наших глядачів. І напишіть, будь ласка, головне, як ви вважаєте, наша влада має план, що робити далі? Чи вона просто експромти по ходу п'єси вигадує? Напишіть, мають план? Не мають. Бо мені все частіше останнім часом здається, що вони все вигадують на ходу, просто все. Бо це вже не загальна, це не стратегія, це навіть не тактика. Це незрозуміло що. Пишіть в коментарях зараз, має, не мають. Цікаво, подивимось, що і як. А ми обговоримо з тобою останні соцопитування. Свіжий рейтинг соцсець демонструє, що Залужний лідирує по довірі, а на виборах як його потенційна партія, так і він залишаються пріоритетними кандидатами для українців. Валерій Залужний очолив рейтинг довіри серед українців 61,6%. При цьому Зеленському довіряють 46,3%, а зараз, увага, не довіряють 49,1%. Це, до речі, перший раз такий негативний баланс довіри-недовіри. Більше не довіряють, чим довіряють. Перше, а що трапилося з довірою до президента? Це перше. Друге, а чому провладні телеграм-канали, всі як один, які публікували цю інформацію, писали тільки про перший тур, а про другий нічого не писали, в якому Володимир Олександровичу взагалі нічого не світить? Що трапилось? І головне, чи пов'язане між собою от зараз все, що ми бачимо, з тим, що рейтинг Зеленського і довіри до нього стрімко падає? Не стрімко, але стагнує. І це системний процес і буде продовжуватись. Почекай, декілька тижнів тому було 60%. Це ж різні соціологічні групи. Ну, слухай, Я розумію, ми ж з тобою знаємо, що таке соцсес. Я там відкриваю сторінку з партіями. Розкажи. Давай про партії, це друга частина питання. Ні, я навіть просто не хочу туди йти. Я просто маю, що от відкриваєш, і ти все розумієш. Замовник. Да. Але тут в частині президентській, скажімо, тут все плюс-мінус виглядає пристойно. Ну і там пристойно, направду. Просто зрозуміло, що да як складалося. Проблема в тому, що президента довіра буде і далі стагнувати. І оцей розрив між довіра і рейтинг, ніби перший рейтинг, але другий тур програє. Ніби довіра є, але сальдо від'ємне, а рейтинг нібито перший. Звідки з'являється? Звідти, що діє принцип єднання навколо прапору. Як діючого президента підтримуємо, як кандидата в президенти не підтримуємо. Раз.
Це перша відповідь, яку ми бачимо з цієї соціології. Друга відповідь, яку ми бачимо, це те, що динаміка негативна залишається. Внутрішні процеси обвалюють рейтинг довіри, а зовнішні обставини, вони навпаки його періодично укріплюють. Є зовнішній тиск, єднання навколо прапору піднімає рівень довіри. Якщо Трамп завтра матюкає Зеленського або, не знаю, там почне наїжджати на Україну по-грубому, до чогось примушувати, рейтинг довіри піде вгору. Але це вколювання адреналіна. Воно так працює просто-напросто. А всередині внутрішній процес, він навпаки пожирає цей рейтинг довіри. Що говорить про те, що політика є не відповідною очікуванням суспільства. Суспільство не погоджується і не підтримує на достатньому, не симпатизує тій політиці і тим рішенням, які робляться всередині. Тому це другий момент. Розрив між зовнішнім і внутрішнім як підтримка. Третє. В цілому, говорячи про рейтинги довіри, ми ще можемо якось говорити під час війни, а про рейтинги електоральні так і взагалі не можемо, бо купа є елементів, які спотворюють все це. Ми не знаємо, як завершиться війна. Ми не знаємо, хто вилізе на авансцену, хто не вилізе на авансцену, по кому які скандали ще вдарять. Ми не розуміємо більшої частини того, що буде потім. Раз. Два. Ми не розуміємо зараз демографічного складу. Ми можемо його плюс-мінус реконструйовувати, але ми не можемо навіть назвати точну кількість населення, вже не говорячи там по громадам, по розселенню, по віковій структурі, по всьому. Яка вибірка в такій ситуації? Да вона Бог знає яка. Там похибка соціологічна зараз така, що вона для деяких кандидатів навіть старої гвардії, вона покриває повністю весь їх рейтинг. Якщо у вас похибка під 5%, то це означає, що якщо пишеться 5 у когось відсотків, це або в нього 0, або в нього 10. Ну, уявіть собі, ну про що це? Ми в соціології можемо зараз тільки на великі цифри дивитися і тільки певні тренди черпати з кількісної. Що може бути більш-менш інформативним? Це якісні дослідження. Тобто, якщо ми, окрім кількісного, там тестуємо гіпотези, виносимо гіпотези на фокус-групи, на фокус-групах працюємо з експертами аналітичними, інтерв'юваннями, зводимо методологічно все вірно і так далі, прикидаємо, і тоді ми можемо отримати бодай щось. А кількісна соціологія – це битва заголовків наразі. Взагалі на неї, ну, це сміттєва історія, на неї звертати увагу не потрібно, яка би там служба не стояла, якщо там йде мова про рейтинги. От коли йде про довіру, так, можна дивитися. Коли йде про певні настрої, позиції, то що хоч якось можна дивитися. Ну, от якось так. У мене хорошої відповіді по соціології нема, тому що я... мені доводилося не один раз соціологію робити, не один раз замовляти, не один раз контролювати, і з більшої частини соціологів топових і власників соціологічних служб також співпрацювати. Серйозно. У нас хороша соціологічна школа в Україні, реально крута. І соціологічні служби в нас професійні. Але в цій ситуації воєнній, це ні про що. Ти знаєш, я тобі скажу так. Я підтримую позицію тут Валерія Залужного. Я сам про це казав багато разів, але він нещодавно це озвучив в Chatham House, про те, що до кінця війни взагалі варто було б заборонити проводити оці соцопитування по рейтингам довіри і по електоральним прихильникам і всьому іншому. І я вважаю це правильно. Бо спочатку треба війну закінчити, а потім вже думати про вибори. А тут кожен раз хтось щось бачить своє і починає: о ні, ці рішення мені будуть по мені бити. До речі, я хочу нагадати, що якщо би під час Другої світової війни при владі в Британії залишився Чемберлен, який якраз орієнтувався завжди на рейтинги, завжди орієнтувався на думку виборця для того, щоб йому сподобатись, і, до речі, його дуже любили, а не прийшов би Черчилль, який клав би статевий орган на думку, щоб комусь сподобатись, а його цікавили виключно інтереси держави. То з великою вірогідністю би Британія програла би Другу світову і була б розгромлена. Бо Черчилль приймав непопулярні, але необхідні рішення, які призвели до перемоги Британії у війні. Це для розуміння. І коли багато хто каже, що Черчилль був популярний, ні, навпаки. Саме тому британці і не проголосували за нього після закінчення Другої світової, тому що, скажімо так, він їм подарував дуже важкі часи. І тут треба розуміти. Але він подарував і перемогу. І він подарував їм
можливість, що країна вижила. Якщо б не Черчилль, геть інша була б ситуація. І це треба теж не забувати. До речі, Олежа, але крім цього, якби сьогодні хтось запитав, а що тебе здивувало, я сказав, що мені здивували відверто результати партії. Я поясню, про що йде мова. Ти ж дивився цей рейтинг партії? Дивився, звісно. Так от, дивись, крім цього, якби вибори до Верховної Ради України відбувалися найближчої неділі, то партія Залужна набрала би 21%. Виборів вже усі інші партії, зокрема Слугу народу, ЄС, Батьківщину, але неочікувано високий результат у партії Кіма, Терехова, Гетманцева і Арахамії. До речі, в народі вже та ж сама історія, яка і серед експертів, партія називається «Поза очі ухилянти за мир». Ну, окей. Кім позитивний імідж там і популярність 22-го року, Терехов незламність Харкова і, до речі, сумнівні питання. Але Арахамія Гетманцев, навіть Арахамія зрозуміла, навіщо, бо він будує своє майбутнє. Але Гетманцев, якого щиро ненавидить, ну, переважна більшість українського суспільства. ФОПи ненавидять, бухгалтери ненавидять, да всі. Ну, давай відверто. Більше того, він нічого не може дати електорально. Навіщо Гетманцев в цьому наборі, враховуючи його токсичність і антирейтинг? Гроші? І взагалі, чи наскільки може довіряти цьому опитуванню? Чому, от скажи мені, як ти вважаєш, все ж таки Гетманцев тут з'явився і такий рейтинг у партії? Це тому, що опитування під когось, чи це тому, що Гетманцева чекають там разом з грошима? І, до речі, тінь Сівковича ніде рядом поряд не з'являється? А чому ми вирішили казати, що вони його туди запрошували, а не вони додані туди, щоб Гетманцева прийти? Я тебе і запитую, тому що я хочу, щоб ти як політолог це сказав, а не я як політик, який розуміє, що відбулося. А я якби то і відповідаю, ставлячи питання, що ну, логіка зворотня абсолютно. Коли так з'являється, то значить можна подивитися задом навпаки, і виявляється, що а може навіть і так є. Раз. Два. Додавання такої конструкції одразу змінює поле, і відповідно починають по-іншому грати цифри інших політичних сил. Можна ж взяти і роздробити, а додати партію Дежелезняка, наприклад, там умовно. Зіграє вже інакше. А давайте Порошенка, Гончаренка окремо поміряємо, як окрема партія, наприклад. Також інакше будуть цифри. Ми можемо так наплодити, як казав мій викладач, сущностей, цілу низку там, і ми отримаємо взагалі інший спотворний результат. Раз там з'явилася саме ця сущність, значить, необхідно було поміряти, а як така конструкція буде взлітати. Тим паче, що і медіа вже є під таку конструкцію, також. Тим паче, що є бажання, судячи з усього у певних кругів і, зокрема, відомих прізвищ для того, щоб так відбулося. Тож ми бачимо прощупування поля політичного проекту, який може створитися. Не факт, що він створиться. Не факт, що туди підуть інвестиції. Але треба інвестору довести, що ця конструкція літає, не дивлячись на всі складнощі, які, очевидні лежать на поверхні. Тому і такі речі вставляють. Ну. А скажи мені тоді ще одне питання з цього приводу. Дивись, я не приховую, що я симпатизую Валерію Залужному. Але от мене дивує умовна партія Залужного. Хтось знає її ідеологію? Я розумію цю ідеологію. Я розумію, куди буде рухати країну Залужний у разі перемоги. Я розумію, що його завданням номер 1 буде зробити, унеможливити наступний етап війни. Я розумію це. Але давай відверто, переважна більшість людей про це нічого не знає. Далі, Кирило Буданов. Те ж саме. Хтось знає його ідеологію? Да навіть Усік, за нього готові. Хто знає ідеологію того ж самого Гетманцева? Я просто чому запитую? Люди готові знову голосувати за персоналі. Ідеологія не важлива, погляди не важливі, і з'ясовується, що у нас якби робота над помилками суспільством не зроблена? Чи що? Чи просто абсолютна довіра
тій людині, за яку готові голосувати. От, до речі, напишіть в коментарях, будь ласка, зараз, от як ви взагалі ставитесь до цього? Чи важлива вам ідеологія, чи не важлива? Чи будете ви уважно вивчати, що пропонує партія, за який ресурс, яким терміном, яким складом людей, що як чи не важливо, важливо, хто її очолює? Ну, наприклад, цей принцип дуже часто кажуть люди, прихильники Юлії Володимирівни Тимошенко. Неважливо, що вона каже. Юля, і все. От це, ну, скажи, що я не правий, Олег. Ну це ж дійсно. От в мене запитання до тебе: що у нас суспільство? Коли подорослішає суспільство? Перше, не скоро. Якщо ми говоримо про от, типу, завтра, післязавтра, через рік, ні. Два електоральних цикли. Через один електоральний цикл на наступному ми побачимо трішки іншу якість. Але все одно два електоральних цикли ще мають пройти, щоб її продемонструвати. Раз. Два. Це навіть не за лідерів голосування. Я тут загострю, можливо, твою думку. Бо в реальності з тих, хто буде голосувати за Буданова, реальності не те, що ідеологічні позиції Буданова, вони людини, особистості Буданова не знають, вони біографії не знають, да й знати не хочуть. Залужного не знають, що за людина, яка біографія, що і так далі, і не захочуть. Зеленського не хотіли і не будуть хотіти знати. І всіх інших так само. А тим, по кому навіть знають, абсолютно байдуже людям на це. Вони не згадають або взагалі цим не послуговуються. Бо голосують українці не за особистість. Українці голосують за ідею того, що може перейти ідеальний правитель, який наведе порядок. І просто її особлюють кожного разу з новим прізвищем. Кому хто ближчий до душі в моменті, і причому для значної частини виборців, це взагалі звучить настільки примітивно, що аж сміх бере подекуди. Коли питаєш, а чого за цього? Та ну не знаю, але ну так добре говорить. І ти розумієш, що для людини, для якоїсь добре говорить, нормально. Для іншого, та очі в нього добрі. Супер. Та за цього що? Та вже накрався ото, бачите, інші голодранці прийдуть, то поки вони там на 3 покоління собі ото накрадуть все, то нічого добра не буде. А оцей хоча б накрався, ну подивись, який костюм в нього, морда яка розіжрата, ну то вже нажрався. Ну принаймні красти буде, знаємо, але хоч і людям щось перепадати зі столу буде. І так далі. І отаке подібне дрібним бісером різних мотивацій. Знайти мотивацію у людей осмисленого вибору, ну, тобто, коли вони розповідають, я дивився програму, я дивився життєвий шлях, я подивився, з ким спілкується людина, мені не подобається оце в кандидаті, і мені хотілося б на праймеріс, чи там, коли буде зустріч з кандидатом, чи ще щось, чи я написав просто повідомлення в Фейсбуці на сторінку, а от чому так, наприклад. Але при цьому, хоч мені оце не подобається, я думаю над тим, що тут треба, щоб така коаліція була, або хтось, щоб от воно збалансувати це. Ну, я думаю, що опозиція не дасть зробити цих помилок. Має бути тиск. Але при цьому я готовий голосувати за людину, тому що оце я вважаю, що зараз пріоритетно і принципово, наприклад, не дивлячись на ті мінуси. Ну, але це ледь не фантастична ситуація, яку я писав, яка характеризує меншість виборців, далеко не більшість. А ситуація з тим, як говорить, як виглядає очі і так далі, вона, направду, не для України тільки характерна, вона характерна для дуже багатьох суспільств. Але як з цього виходять? З цього виходять наявністю образів, ну, таких архетипових, стереотипних образів правителів в країнах. Який в нас стереотипний образ мудрого, там, правильного, ну, такого, хорошого правителя? Да немає його. Хтось скаже Мазепа, хтось скаже Хмельницький, хтось скаже Ярослав Мудрий, хтось Ольга, хтось скаже, от Чорновол би був би живий і так далі. Він настільки розпорошений, і в нас немає, щоб обирали між, не знаю, Аденаура нового, да, і казали, це буде Аденаур, або це буде там якийсь інший. Як це там в Німеччині 2-3 типажа, як в Британії 2-3 типажа, як в інших. Бо так написано підручник історії, так написані твори, в яких є образ нормального правителя, а не як в нас. Його тупо нема в книжках. Його в радянська цензура вирізала, його царська цензура вирізала. Вона не давала змоги в Україні писати книжки, в яких є образ адекватного багатія, наприклад. Всі багатії в наших книжках негідники. У нас є цілий пласт меценатів 20-19 століття, Сіміренки, Ханенки і інші. Є ж з ними Чекаленки.
Але цього нема ніде, і суспільство навіть не розуміє, як виглядає. От як в натовпі ви окремите серед купи багатіїв того багатія, який є реально гідний. Ну, їх суспільство навіть не побачить, тому що воно не має інструменту ідентифікувати. А як побачити в натовпі потенційного мудрого правителя? Да ніяк, тому що суспільство не знайомо в наборі кольорів в палітрі або в наборі букв алфавіту суспільства. Нема такої букви. Відповідно, як її назвати? Да ніяк її не назвати. Тому, власне, маємо ситуацію, коли суспільство голосує не за особистість, байдуже людям на правду, на все це. Вони голосують ситуативно за ідею, і той, хто асоціюється з цією ідеєю, що оця от людина прийде і порядок наведе. От. А яка ця людина має, щоб порядок навести? Та от Бог його знає. Ну, от так, щоб говорила, і я хотів слухати. Наприклад, скажуть тобі десь пересічний українець. Дивись, поки ми з тобою тут вели ефіри, говорили, відбулася подія, на яку варто звернути увагу. Більше того, скажу так, вона мене висадила навіть в осад. Держсекретар Сполучених Штатів Америки назвав Зеленського брехлом. Публічно і присутні журналісти. Це брехня, і він знає про це. Рубіо заперечив Зеленському щодо гарантій безпеки, пов'язаних до Донбасу. Журналісти запитав, чи кажуть Штати Зеленському про те, що гарантії безпеки залежать від виводу військ з Донбасу. Це брехня. Я бачив, як він це сказав, і прикро, що він заявив це, адже він знає, що це неправда, і що це не те, що йому сказали. Йому сказали очевидно, гарантії безпеки не почнуть діяти, доки не закінчиться війна. Бо інакше ти сам, той, хто є гарантом безпеки, втягуєшся у війну. Ну, тут логічно. Він додав, що гарантія безпеки – це війська. Війська готові втрутитися і захистити. Якщо їх запровадити зараз, то це означатиме вступ у війну. Почекай, то що відбулося? А мені здається, що зараз ми також маніпуляцію чуємо. Гарантії безпеки Україна вимагає, щоб були підписані, а не реалізовані до того, як завершиться вогонь, щоб не було такого, щоб зупинився вогонь, вийшли, щось там зробили, а потім Штати кажуть, ну, в нас тут парламент, довго, нудно, там за пару місяців, а вони ще щось вичеркнуть звідтиля, тощо і так далі. В нас же ж за спиною Будапештський меморандум, де кажуть, ну, там слово не гарантія запевнення. Тому і мені здається, що і Рубіо зараз трішечки кривить душею, коли говорить про... Чекай, але бачиш, він підтвердив факт, що Америка не прив'язує Донбас до гарантій. Це головна історія. Давай відверто. Ну, дивись, мені так, тут інше. Нафіга тоді Зеленський, розуміючи, що його на цьому спіймають, це казав. Чи це Рубіо зараз брехав? Ну, давай відверто, що відбувається. Бо це вже прямий конфлікт. Коли держсекретар заявляє такі речі, ти ж розумієш, що без узгодження це б не відбулося. Більше того, якщо б це не не відповідало дійсності, він би такого не сказав. А тут прямий конфлікт. В мене зараз багато версій, як це може відбуватися. Зведу до декількох. Всі вони зараз мають право на існування. Перший момент. У Трампа рознарядка скинути відповідальність на Україну, і Рубіо зараз вислужується, тому що під ним крісло хитається через Близький Схід, і те, що Трамп на нього намагається скинути відповідальність за те, що ця війна пішла так, як пішла, що це він не забезпечив коаліцію європейців, партнерів, щоб вони воювали зі Штатами. І там серйозна заруба йде, раз, і це може бути рятування своєї шкури. В такому випадку Рубіо може не те, щоб брехати, але те, що він спотворює інформацію, зараз вже само собою зрозуміло, навіть в цій заяві він спотворив її. Але звинувачити Зеленського в брехні – це сильна заява, і їм він може робити саме через Трампа і рятування себе раз. Другий момент. Це може бути дійсно ситуація, в якій Зеленський чи то невірно зрозумів, чи то свідомо прив'язав перше до другого для того, щоб натиснути. І, відповідно, зараз піймали там, де була неточність у Зеленського, і вирішили вдарити у відповідь. Тобто сам підставився тим, що вирішив для червоного словця сказати так, як сказав Зеленський. В такому випадку ми виходимо з того, що дійсно ця інформація є неправдивою, а Зеленський свідомо чи несвідомо приукрасив її. Третій варіант. Ми ж знаємо, що Сполучені Штати говорять різними голосами. І немає жодної гарантії, що в розмові Віткафа і Кушнера не могло бути щось таке сказано умовному Умєрову, який умовно доніс це до Зеленського, і відповідно потім Зеленський виступає з позицією, яка як зламаний телефон передавалася. Тому що зазвичай на таких переговорах ведеться стенографування, протоколювання розмови,
Але американська команда переговірників Вітков категорично завжди проти виступає будь-якого протоколювання. Нащо ці формальності? І це завжди велика пастка. Чому, ще раз акцентую увагу, не можна говорити без свідків в переговорах такого рівня. Має бути або об'єктивний свідок, стенограма, запис, або має бути якась третя сторона, яка може підтвердити. Тому що ми знаходимося в кризових переговорах, де рівень довіри між сторонами, ну, будемо чесними, недостатній, об'єктивно недостатній, з об'єктивних причин для того, щоб ми могли довіряти на слово. Бо потім виходить Рубіо і говорить подібне. І тепер або Зеленський брехав, або Рубіо брехав, або збрехали і Рубіо, і Зеленському, або комусь із них двох, що теж може бути. Але ну, заява Рубіо, як на мене, так чи інакше лежить в площині тої логіки, про яку ми з тобою говорили. Намагання скинути відповідальність на Україну і вийняти з-під удару Росію Трампом для того, щоб сказати, що переговори зірвалися по вині України, а не Росії. Ти знаєш, я тобі скажу, я погоджуюсь з тобою, Трамп дійсно хоче вивести Росію з удару, але є один момент. Зеленський своїм язиком вже допомагав і Орбану, ми це бачили, і іншим. І знову, нафіга було ляпати? Ну навіщо? Тебе ж ніхто не тягнув за язик. Це ж його цитата, це він сказав. Більше того, не все, що тобі кажуть політики, треба публічно розповідати. Це теж цікава історія. Але у нас дуже часто відбувається інше. Я тобі скажу так, якщо б я озвучував все, що я знаю, я думаю, дуже швидко б зі мною припинили спілкуватися. Більше того, з великою вірогідністю, навпаки, навіть зливали б дезу. Тому те, що робить Зеленський, це, по-перше, не вігластво і не фаховість, а шоуменство. Коли ти хочеш отримати вау-ефект, і коли ти хочеш отримати овації і оплески. Мов, який ти крутий. От нафіга він це зробив, я не знаю. Єдиний висновок. Ну що ж, тут Богдан Возний написав, що відбувається процес підняття рейтингу Зеленського. 100% зараз буде скандал з Сполученими Штатами і знову будуть гуртуватися навколо Зеленського. Це я вже це бачив після. Ми, до речі, з тобою ввели тоді ефір, коли був срач в кабінеті 28 лютого минулого року. Я це пам'ятаю. От тут твоє обличчя тоді я не забуду ніколи. Ти був шокований. Та відверто я теж. Зараз новий етап. Ну що ж, це вже все було. Це все було, я розумію. Ти знаєш, ну я не знаю навіть, як закінчувати на такій ноті. Єдине, що я хочу сказати, я нещодавно написав допис, дуже маленький, я не буду його цитувати, але сенс такий, що навколо Зеленського є багато різних людей. Від фахівців дипломатичного рівня до спічрайтерів, від схематозників до неймовірних просто пристосуванців, від дурнів найдрімучіших і печерних до таких мозговитих хлопців і дівчат, але біля нього нема державників, порядних людей, порядників і державників. Нема порядних державників, немає біля нього. Більше того, коли з'являється, або вимушений та людина позбавлятися своїх поглядів, або її виживають. І таких прикладів багато. Наприклад, один з найкращих прикладів, коли тільки було, це Андрій Загороднюк. Ти повинен пам'ятати. Міністр оборони, який був один з найкращих за весь час, але державний. До побачення. І таких випадків багато. До чого я веду? Оці всі помилки, які відбуваються, це наслідок відсутності людей з державницьким мисленням, і які були порядні. А без таких людей дуже важко керувати країною в таких умовах, як у нас. Не знаю, мені так здається. Може, я помиляюсь? Та ні, не помиляєшся з приводу того, хто має бути поруч. І головне, завжди має бути поруч людина, яка може сказати, ти або ви не правий. Якщо немає такої людини, то розумні, тупі, праведні чи грішні, без різниці, хто поруч. З цього моменту будь-якого правителя буде заносити. Бо влада розбещує, абсолютно влада розбещує абсолютно. Не ми це вигадали, але, на жаль, ми вимушені в цьому переконуватись на власній шкірі не один раз. Володимир Олександрович колись мені сказав, от коли виграєш вибори, не так, от коли виграєш вибори, от тогда и будешь меня критиковать и давать советы. Після цього ми не спілкувалися.
Бо Володимир Олександрович дуже складно сприймає будь-яку критику і дуже ображається. Особливо, коли ти йому кажеш, ти не можеш поводити себе як бидло. Ну ти ж не Лукашенка, що ти з себе ліпиш? І це для розуміння. Тому тут ти правий на 100%. Влада розбещує, а коли біля тебе тільки ті, хто тебе залізує, залижує так, що аж гай гуде, то в тебе потім проблема до вітру сходити, бо зализали вже. Але державотворенню це не допомагає. Олеже, хочу подякувати тобі за сьогоднішній ефір, хочу подякувати за те, що ти знайшов час, можливість, і попри, скажімо так, те, що ти трохи захворів, ти все одне вийшов в ефір. Я тобі щиро дякую за це, тримаємося, все буде Україна. До наступного тижня, па-па. На все добре, буває. Друзі, вам я хочу подякувати те, що ви сьогодні були з нами. І, до речі, напишіть, чи був цей ефір інформативним, чи отримали ви відповіді на свої запитання, чи отримали ви розуміння того, що відбувається, що ховається за туманом політики. Пишіть про це, це важливо. Я дякую вам за те, що ви були сьогодні з нами, що були активні, не пасивні. Дякую тим, хто поставив вже вподобайки, хто поставить зараз. Дякую тим, хто підписався, прокоментував, поширив або зробить це зараз. І головне, дякую тим, хто завжди активний і підтримує Збройні Сили України. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що в Україні є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнє, України не буде. Тому донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Найкращого. Все буде Україна.